Папа Римський вирушає у свою першу закордонну подорож як понтифік. Франциск летить до Ріо-де-Жанейро, де візьме участь у католицькому форумі молоді. Щоправда, по дорозі очільник Святого Престолу зупиниться на Сардинії. Там він поспілкується з представниками профспілок та відвідає малозабезпечених мешканців острова. Ця подорож знакова для папи, адже він їде в одну з країн рідного регіону. Вчора понтифік попросив вірян помолитися, щоб його візит був успішним. Я попрошу вас підтримати мене духовно і помолитися за мою подорож. Я поїду до Бразилії, в Ріо-де-Жанейро, де святкуватиму 28-й день молоді. Там буде дуже багато молодих людей з усього світу.